Танці з полум'ям на очах у сотень глядачів. У Києві на співочому полі виступили 7 театрів вогню із різних куточків України. Холод і дощ не завадили артистам виконувати гарячі трюки. Як усе було, дивіться. З вогником в очах і піротехнікою в руках. Ці юні артистки приїхали з Дніпра, щоб, як самі кажуть, запалити столицю. Щоправда, не вогнем, а гарячими танцями. Это наша любимая. Керосином пахнет. Привет. Вот на этом адреналине он тебя поддерживает. Аж вот когда вот все, финал, проходит полчаса, и ты понимаешь, что тебе холодно и страшно. Сцена співочого поля зібрала 7 театрів вогню із різних міст України. Подивитися на підкурювачів полум'я прийшли сотні глядачів. Дощ не завадив. Отлично. Ребята просто супер виступають. Дуже добре. Не змерзли? Ні, ні. Навіть дощик не лякає. Дуже круто. Артисти театру «Вогневиця» до такої реакції публіки вже звикли. На сцені вони 8 років. Кажуть, дивитися на вогонь і справді можна без кінця. Та попереджають, якщо ти глядач, краще відійти подалі. У цьому мистецтві техніка безпеки святе. Наша робота опасна. Тобто бувають і рісниці, і брові. Тобто, да. Ну, все трясається нормально. А ще вогонь у поєднанні з хореографією викликає залежність, жартують артисти. Це затягує, і хочеться огня, більше огня. І коли це твоя робота, то заодно ти дивишся, як працюють інші, і на огонь. Це теж дуже приємно. Поліна Спасенко, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер».